Підсумкова програма «7 днів» в ефірі М-студіо про тендери, закупівлі, суви, депутатські та судові рішення сьогодні у програмі. В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у підсумковому передсвятковому випуску наші журналісти розкажуть про таке. Депутатські рішення. В останнє в році збирались обласні депутати. Наслідки негоди. Земля з-під ніг. Прозоре-прозоро. Тендери в один клік. Медреформа, як вона є. Що чекає на закарпатців уже за кілька тижнів? Кіно для всіх. Акція для учнів. Готуємось до свят. Католики та протестанти відзначають переддень Різдва Христового. Також про те, як аграріям відшкодовують збитки, хто й чому рубає ліс на шахті в Ужгороді, про кошти, що надійшли в область їх використання та в скільки обійдеться новорічний стіл з закарпатцям, та про інформаційні вкиди, які можуть мати чималий резонанс. Про це все та не тільки, дивіться вже за мить. Рівно тиждень тому Закарпаття шокував паводок. На щастя, обійшлося без постраждалих та жертв. Стихія спричинила підтоплення, знеструмлення та снігові затори. Обвалені два мости, затоплені поля, дороги, дворогосподарства та будинки. В деяких регіонах області вода після проливних дощів позатоплювала і великі будинки. На щастя, максимальний рівень води в найбільших річках Закарпаття покинув територію області і пройшовся Угорщиною та Словаччиною. У верхів'ях та середніх течіях річок Закарпаття так продовжився спад рівня паводкової хвилі. До грудневого паводку призвів високий рівень опадів у верхів'ях річок. За півтори доби випало 110 мм дощу, тобто дві декадні норми. В середині течії Боржави, Іршавський та Виноградівський районі переливи через дамби і зона підтоплень перевищили рівень катастрофічного паводку листопада 1998 року. А в районі Чопа рівень води в Латуриці перевищив рівень паводку 2001-го. Зараз, на щастя, обійшлося без жертв та руйнувань приватного житла чи об'єктів соціальної сфери. А в Воловецькому селі Скотарське дві родини ледь не засипало землею. Тиждень тому після сильних злив ґрунт раптово почав сповзати прямо на хату. Господарську будівлю посунуло на кілька метрів. Так само сповзали донизу й дерева, які, за словами господарів, і стримали сув. Більше про небезпечну ситуацію Світлана Комлєва. Будинок родини Беца стоїть на схилі. Однак випадків, щоб гора перейшла у наступ, ще не було, каже господиня. Перший удар на себе прийняла літня кухня та господарська будівля, де селяни тримали свиней. Я чую дуже тако, якби це щось ламало. Ну я не знаю, як то пояснити. Ну дуже такое, все скрипіло. Все, я поначігалася, думаю, що це мені голові закрутило, та ще ми так сказали, думаю, може, то це мені голову щось крутить, чи що то. Я отак сказала, десь стою. Ні, то це мені голові не крутить, то я сінь їде в провал. То я отак пішла. Ось ця яблуня там стояла горі. От там із того надрива там пішла отак вода. Дуже так фонтаном від гори. Ото, що було, то і все, і то почало сунутися, то все почалося зміщати. Наші труськи почали, боже, ми не знаємо, що робити, ми всі в паніці. Свиней зараз відселили до сусідів. Птахи та кролі теж у безпеці. Тоді домашні тварини, так само, як і господарі, перелякались не на жарт. Кажу, Наталко, тіч ми геть, бо зараз і кухню дрились. Ми вже відці позирали, бо то вже все. Ано спергувал, бо ул, там бетон забетоніровано та сперло. А так бо то все знесло. Десь метрів на 6, на 7 десь так з'їхала. Нам повели надзвичайники, МЧСники, казали, що вивозити не можеш, що докивати не можеш, бо тому що то сиро, то мокро, то ґрунт повний води. І тося буде сунути далі, то буде проблема далі. От і все, ми тільки зрізали ясіння, яблуню і все. Така ж ситуація і у сусідів, каже голова села. Стали ці суви тиждень тому, після сильних дощів. Були залучені для ліквідації або спинення того лиха служби МНС. Електрики повідключали електроенергію. На майбутнє треба буде провести роботи по вивезенню того сунувшогося ґрунту і встановлення бетонної стінки, щоб запобігти надальше тому суву. Щоб хоч трохи компенсувати збитки, родинам виділили по 5 тисяч гривень на сесії районної ради. Ми виділили кошти це сім'ям для того, щоб вони могли десь там облаштуватися і так далі. Це йде з програми «Турбота». По кілька тисяч гривень отримують родини із сільського бюджету. Оскільки на зміну дощам прийшли морози, люди зараз у безпеці, земля замерзла. Однак від того, що суви можуть повторитись, ніхто не застрахований. Про наслідки паводку говорили й обласні депутати. Ще до офіційних голосувань вислухали представників водного управління, аби ті доповіли про приблизні збитки після історичних паводків, що мав місце цими вихідними. Приблизним аналізом наші
ДП «Ковротівський» проєктна організація врахувала приблизно буде 7 мільйонів, але попередньо оцей потребують першочергові такі невідкладні дії. Для виконання першочергових дій ліквідації розроблено кошторис, сума якого близько на півмільйона гривень. Нефінансування протипаводкової програми, ігнорування проєктів, розроблених в рамках цієї програми. Не дозволили попередити паводок, так кажуть обласні депутати, тож вони вирішили направити звернення до Верховної Ради з проханням відновити фінансування протипаводкової програми ТИСА. Ну і вперше, за багато років одноголосно обласні депутати ухвалили бюджет, за яким житиме область вже наступного року. Чи, якщо чесно говорити, бюджет буде складним на наступний рік. Ми дуже мало заклали коштів на капітальні видатки. І в основному капітальні видатки, які будуть реалізовуватися з бюджету, який був сьогодні прийнятий, це вже дофінансування того, що почали робити у цьому році. Майже 7 мільярдів гривень зведеного бюджету. Якщо в минулому році цифра вільних лишків складала 50 мільйонів, то цьогоріч голова Ради каже, прогноз 25 мільйонів, прогнозований бюджет 7 мільярдів. Однак він поступово коригуватиметься. Ну, а власне, планують депутати обласної ради виплату заробітних плат бюджетникам, виконання обласних програм та багато іншого, що саме побачимо вже наступного року. Ми перш за все передбачили співфінансування по грантам Європейського Союзу. От і на цьому ми бюджет прийняли. Вільні лишки будуть розглядатися у березні місяці. От подивимося, що з нас залишилося з обласного бюджету в цьому році, але прогнозується надзвичайно мала цифра. На адреси редакції основних закарпатських ЗМІ, а також силових органів, прийшов список зі 122 закарпатців, які нібито мають подвійне громадянство. Про це повідомили колеги з сайту «Голос Карпат». У переліку фігурують депутати, підприємці, помічники депутатів, чиновники та інші близькі до місцевих політичних кругів особи, йдеться у публікації. До листа прикріплені скан-копії зі списками не тільки імен осіб, але й їхні дати народження та нібито серії номери угорських паспортів. Жодних фактичних підтверджень у анонімному листі не надано. У публікації йдеться про те, що інформаційний вкид направлений від імені загадкового Амбруш Золтан, угорського співака зі скриньки Гірдетейш онлайн Фрімейл.гу. Подібні документи загадкові джерела направили також і на адресу М-студію, як і інших закарпатських ЗМІ. Згідно цих документів, достовірність яких підтверджувати в жодному разі не беремося, велика кількість прізвищ та імен схожа на прізвища та імена депутатів місцевих рад від Закарпаття, ну а це чималий відсоток представників місцевих органів влади. Станом на 21.12.2017 року розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів міста Мукачева з використанням електронної системи закупівель «Прозоро» заощаджено 11 372 тисячі гривень. Проведено 119 тендерних закупівель, в тому числі лотів, на загальну суму 179,3 мільйонів гривень та 570 допорогових закупівель на загальну суму 117 мільйонів гривень. Такий звіт опублікували на сайті міської ради. Згідно нормативних документів, веб-портал «Прозоро» повинні використовувати чиновники для закупівлі всього необхідного для громади. Створений він з метою прозорості, здешевлення, відкритості процедур, під час яких витрачають мільйони коштів платників податків. Ну і повертаючись до Мукачева, тут тендери та угоди заключають за кілька хвилин. До таких висновків дійшли колеги-журналісти. Тож чи настільки все прозоро? Ірина Ковальчук далі. Прозоро – веб-портал державних закупівель, покликаний спростити процедуру тендерів, починаючи від оголошення до заключення договору, адже проводиться в онлайн-режимі. Запровадили Прозоро, аби зробити торги публічними, доступними та прозорими, як для підприємців, так і для пересічних громадян. Державні органи зобов'язали проводити закупівлі більш відкрито. Для цього передбачена система Прозоро, де державні органи влади мають оголошувати відкриті торги, тендери, закупівлі, вводити інформацію про ці торги і за допомогою них знаходити оптимальні варіанти, найдешевші, для того, щоб економити державні кошти. Як працює електронний майданчик держзакупівель, розбиралися разом із колегою Сергієм Альохіним. За задумом законодавця придумано для того, щоб орган, який апелює грошима, оголосив в відкритому доступі про ті чи інші закупівлі. На них мають відгукнутися підприємці, підприємства, постачальники, подати свої пропозиції. Це все на різних площадках, в загальній системі Прозоро. Є різні площадки, де можна це здійснити.
хто хоче апелювати мільйонами, в принципі, може розібратися, найняти і економістів, і юристів. Це все є доступно. Ну, згідно законодавства, всі органи влади мають декларувати і мають подавати інформацію на публічні відкриті торги. В тому числі місцеві органи влади, як то є і Мукачівська. Щоправда, Мукачівська міська рада працює у надшвидкому режимі. Від моменту оголошення тендеру до заключення договору та його оприлюднення проходить на диво кілька хвилин. Ну, наприклад, реконструкція системи теплопостачання модульної твердопаливної котельні ЗОШ номер 8. 1 474 000 гривень. Значить, читаємо. Значить, 18 грудня в 15:37 відкрита тендерна документація. Опубліковано в 15:38, в 15:40 договір укладений. Пройшло 3 хвилини. 1 474 000. Серйозний захід, серйозний договір, укладений за 3 хвилини. Це можливо у нормальному суспільстві? Це неможливо. Це розкрадання. Тут процентів 40 відката. Беремо другий. Капітальний ремонт приміщення Мукачівського ліцею по вулиці Пушкіна. 1 417 000. Така ж сама ситуація. 31 травня, 15:02. Оприлюднено, 15:06 опубліковано і в 15:07 заключений контракт. Прошу. І тут таких фактів на 8 мільйонів. Це тільки я відкрив комп'ютер за 10 хвилин, подивився, що вони творять. Як перемагають у швидких тендерах – без коментарів. Дивіться, наприклад, шоколадний набір цукерки, 118, дата 20 грудня 16:12. Опубліковано 16:16. Договір. Скільки минут? 6 хвилин. 6 хвилин. Загрожа антивандальна. Кілки 3 штуки з хомутом. 75 000, да? 397 штук. Пропозиція 11:16. Переможець 11:17. Рішення, розумієш? Рішення. І договір в 11:18. Сюди. 2 хвилини. 2 хвилини. Можемо відкрити договір. Да? Давайте. Тобто ви за 2 хвилини цей договір елементарно не напечатаєте. Тобто є тендерна комісія, яка визначає переможця, яка повинна сісти, ізучити пропозиції, на основі пропозиції визначити переможця, тоді зробити протокол рішення, закинути його і підписати договір. Це ще має успіти постачальник туди приїхати фізично, підписати, поставити печать. Хоча згідно процедури торгів чітко визначені терміни, які відводяться на кожен етап тендеру. Так, у законі України про публічні закупівлі, який був ухвалений у 2016 році, у статті 21 вказано, строк для подання тендерних пропозицій не може бути менше, ніж 15 днів з дня оприлюднення оголошення про процедуру відкритих торгів на веб-порталі. А за статтею 35 замовник має право укласти договір про закупівлю за результатами застосування переговорної процедури закупівлі у строк не раніше, ніж через 10 днів. На уточнення дається 3 робочих дні, на подання пропозиції – 2 робочих дні. Тобто, і далі, знову ж таки, це має визначатися переможці, найкращі пропозиції, підписуватися договір, але ніяк не хвилини. Журналісти спробували заглибитися в умови торгів і, м'яко кажучи, зустріли абсурдні формулювання. Запах і смак ковбасних виробів повинен бути властивим для даного виду виробу. А яким колір фаршу має бути властивим для конкретного виду? Від світло-рожевого до темно-червоного, без сірих плям. Консистенція еластична, нарихла, соковита. Залишається риторичним питання, чому не вказані державні стандарти, яких повинен дотримуватися постачальник продукції. Ну, є відповідні гости Держстандарту, так? Значить, ну, розумієте, умови тендеру формує тендерна комісія. Як вона сформує, так воно й буде. Тобто вони можуть, хоча цим же законом про публічні закупівлі заборонено тендерним комісіям робити такі умови, щоб мішати конкуренції, ну хто то провіряє? Ми бачимо, що навіть не провіряють мільйонні суми. Це ж ніхто не провіряє, ніхто не робить. Як це може бути?
І це не єдині факти, які залишаються без пояснення у системі ProZorro. Фрукти, овочі, горіхи для школи. Ціна вопроса така-то, так? І тут є інформація про процедуру. Роз'яснення до 26.12, тобто це можна обращатися в відповідні структури, або здесь писати через це для роз'яснення. Оскарження умов до 01.01 на Новий год. Сергій Альохін виявив ще кілька зручних для органів місцевого самоврядування, чими користуються Мукачеві, можливостей використання системи ProZorro. До пороги, над порогою закупівлі і так далі. Є теж певний механізм. От, як приклад, до 200 тисяч гривень діє одна процедура, так? Але можливо її зробити таким чином. Як ми бачимо, зовсім недавно, дуже гарна ідея, це подарунки для наших діточок. Що роблять? Розбивають одне те саме на два лоти. Абсолютно з однаковими цифрами, з однаковою пропозицією. Навіть, як ми зараз побачимо, навіть у нас буде однакова цифра. 4132 штуки. Так же само 4132 members штуки. Але це розбили на два лоти. І йдуть, як вони думають, за спрощеною процедурою. От такий механізм теж діє багато на яких закупівлях. Ще одна особливість тендерів, у яких бере участь Мукачівська міська рада. Завжди один учасник. Конкуренції нема. Відповідно до цього законодавства має бути не менше двох учасників. Якщо при прямих відкритих. Якщо при приговорні може бути один. Але замовник має не менше як за 10 днів виставити всі умови тендеру в електронному виді на сайт ProZorro. А як ми бачимо, це все робиться за 3 хвилини. Зрозуміло чому. Для того, щоб інші організації, інші підприємці не могли прийняти участь і взяти, надати якусь меншу ціну, там, зробити конкуренцію. Коли мова йде вже про досить великі гроші, бюджетні гроші, гроші громадські, то це має бути максимум відкрито, максимум доступно. Взагалі, я б, напевно, навіть порекомендував задля покращення цієї роботи. Тобто тут, як ми бачимо, досить складно, не все зрозуміло для пересічних осіб. Можливо, наша міськрада би виявила бажання створити альтернативну майданчик. Це є один день роботи, де би всі наші управління і відділи викидували тендерну документацію, документацію по закупівлям, те, що було закуплено, щоб воно було максимум ProZorro, дійсно ProZorro на міському рівні, щоб кожен з наших громадян зміг зайти на сторінку, скажімо, Мукачівської міської ради і ознайомитися, що планується закупити, що закупилося, щоб не було так завуальовано. Ті, хто займається дослідженням закупівель, кажуть, підприємці повинні знати, що відбуваються процедури, і звернути на це увагу. До прикладу, нещодавно на запит М-студіо про те, хто і як харчуватиме дітей, учнів, початківців та пільговиків, управління освіти відповіли. Тендери ще лише будуть проводити. Ціна тендерів – близько 20 мільйонів гривень. Тож, бажаючи підприємці, очевидно, ще мають час, аби взяти участь у торгах і надати найоптимальніші пропозиції. Наше Мукачівське управління освіти оголосило тендера майже на 20 мільйонів гривень, якщо навіть врахувати, що це маржа складе 10%, то на кону ні много, ні мало 2 мільйони гривень можливого чистого прибутку. Якщо когось цікавить, може звертатись, я думаю, може звертатись до управління освіти, можливо, їм там допоможуть в цьому розібратися. Хто не має такої змоги, нанімайте економістів-юристів, хай шукають цю інформацію в системі ProZorro. Тендера у нас йдуть до початку січня. За кожною держзакупівлею закріплена відповідальна особа, з якої рано чи пізно спитають, яким чином можна провести тендер за 2 хвилини. Як правило, це чиновники третього звена, яким треба буде певний час, або після моніторингу фінансової служби, аудиту, бувших ПРУ, пояснити це якось. Не знаю, розуміють вони чи не розуміють, але відповідати будуть вони.
тут із цього виникає вже інше питання. Де правоохоронні органи? Де є наші працівники поліції? Дуже ж чітко є передбачена відповідальність за порушення цього. Є, по-перше, посадові злочини. Значить, члени комісії, котрі, тендерної комісії, котрі є одночасно, мають відношення до міськвиконкому, значить, мають нести відповідальність по посадових злочинах. І плюс є у нас стаття 164/14 «Порушення законодавства про закупівлі адміністративного кодексу України». Прецедентів покараних осіб за проведення швидких тендерів наразі не знайшли. Але це поки що. Виходить, що система не працює. Влада розкрадає гроші, бідні люди залишаються ні з чим. Тендери проводять і кажуть, от у нас все прозоро. Та нічого у нас не прозоро. Я пробував, наприклад, взяти відкрити хоч один договір із цих, що за 3 хвилини заключили. Вони не відкриваються. Тобто спеціально таким чином зроблено файли, щоб ніхто не міг побачити, що ж там написано. А які умови виконання, а які там, як то потрібно виконати, терміни і так далі. Пан Володимир звернув увагу на ще один нюанс. Завершується фінансовий рік. По цих всіх тендерах повинні бути закінчені роботи. Я чомусь думаю, що процентів 60. Ну, я не думаю, там вже по них видно, що перезаключають договори, що ніхто нічого не встиг зробити. Та тут є декілька тендерів 2 дні назад зроблено, допустимо. І термін виконання 31 грудня. Тобто фінансовий рік закінчиться, не мають зробити. Вони починають списувати гроші, розкрадати їх, а потім будуть розказувати, що вони якусь роботу роблять. Тож, можливо, питання риторичне, але чи не варто би громадянам більш активно відстоювати свої права, долучатися до участі у процедурах та вимагати відкритості та прозорості там, де вона потрібна у першу чергу? І у продовження теми. На цьому тижні чиновники Мукачева програли 3 суди різних інстанцій. У Мукачівському міськрайонному суді відбулось слухання справи за позовом Михаліна Володимира проти управління праці та соціального захисту населення Мукачівської міської ради. Чоловіку свого часу відмовили в субсидії, такі дії він оскаржив, тому що вважав їх неправомірними. От на стеченні субсидії мені було відказано, потім я там обжалував рішення. Там... Кстати говоря, на жалобу от 5 декабря прошлого года городскому голове ответ мы не получим. Ответ не получим по настоящее время. Городской голова не удосужил меня ответом. Володимир Михайлін вважає такі дії щодо нього неправомірними. Пільги йому стверджує необхідні, адже він пенсійного віку. Працівники УПСЗН в свою чергу мають власне бачення ситуації. Просить відмовити в задоволенні даного позову, як безпідставний. Всі доводи та міркування викладені у запереченні. Просимо це врахувати в нарадчій кімнаті при винесенні судового рішення. Адміністративний позов задоволити, визнати незаконним та скасувати рішення про надання соціального захисту населення виконавчого органу Мукачівської міської ради щодо відмови Михайла Володимировича Гриловича у призначенні державної субсидії. Позивач рішення Мукачівського міськрайонного суду задоволений і каже, в Україні закони ще ніхто не скасовував. Суд його заяву задовільнив. Про виплату йому субсидії з моменту подачі звернення до управління праці та соцзахисту населення ще у вересні 2016 року. Я вважаю, що по цьому ділу я сьогодні зложив всі доказательства. Суддя мене услышав, виніс рішення в мою пользу. Їм апелірувати нікуди і не на чому, я би сказав. Ну, ще одна справа, якій суд, схоже, поставив крапку. В жовтні 2017 року виконавчий комітет міської ради ухвалив рішення, згідно якого було затверджено збитки за начебто незаконне користування земельною ділянкою за попередні роки і зобов'язав товариство міста сплатити їх. Одне з товариств подало позов до Мукачівського міськрайонного суду про визнання протиправними та скасування цього рішення виконавчого комітету міської ради. І вже на початку листопада було відкрито провадження з цього приводу. Після відкриття провадження в суді міська сесія вирішує скасувати рішення виконавчого комітету своєї ж міської ради. Ще тоді під час сесії один з депутатів запитав керівників міста, чи не перебуває справа в суді, попри те, що, нагадаю, тривав судовий позов, керівництво міста відповіло, позовів немає. Було оприлюднено на сайті технічну певну описку, але це питання до більше до адміністратора сайту, як що відносить. Тому що сайт – це висока інформація у вигляді певних програм, шаблонів. І тут уже ми трошки не додаємо. Ну і 22 грудня відбулось судове засідання. Після процедури представник позивача озвучив клопотання. Документ про скасування рішення виконкому міської ради долучили до справи. Керуючись статтею 140-28 Указу України, суд ухвалив
Клопотання задоволити. Позивачі кажуть, рішенням суду задоволені. Ну і, власне, через те, що справа перебувала на розгляді в суді, орган місцевого самоврядування, міська сесія, скасувала неправомірні рішення іншого органу місцевого самоврядування Мукачівського міськвиконкому. І на цьому тижні стало відомо, що Львівський суд остаточно закріпив вулиці Бандери та Шухевича в Мукачеві. Як повідомила прес-служба Закарпатської ОДА, ніхто з представників міської ради на суд до Львова не з'явився. Зрештою, Львівський апеляційний адміністративний суд своєю ухвалою залишив без задоволення апеляційну скаргу Мукачевської міської ради на постанову Мукачевського міськрайонного суду від 7 вересня цього року про перейменування вулиць. Нагадаю, що у квітні 2016-го Геннадій Москаль у рамках закону про декомунізацію перейменував у Мукачеві вулиці Ярослава Галана та Івана Туряниці на вулиці Героїв України Степана Бандери та Романа Шухевича. У липні цього року міська рада Мукачева перейменувала декомунізовані вулиці, давши свою чергу їм назви Любомира Гузара та Андрея Шептицького, а також присвоїла відгалудженню вулиці Трудової назву тупик Геннадія Москаля. У свою чергу Геннадій Москаль звернувся з адміністративним позовом до суду, який скасував рішення Мукачевської міської ради, ну і тепер це рішення не було законної сили. Тим часом на Закарпаття надійшла додаткова медична субвенція для виплати заробітних плат медичної галузі. Про це також повідомили в обласній адміністрації. До кінця тижня гроші мають бути направлені в районі, і найближчими днями область надійде останній транш стабілізаційної дотації для виплати зарплат бюджетникам, переважно працівникам дитсадків та технічному персоналу шкіл. Усі кошти обіцяють виплатити ще до нового року. Медична реформа вступає в дію вже з початком наступного року. Робота вже розпочалась. Наразі медики тестують електронну систему охорони здоров'я. Сімейники працюватимуть в комп'ютерному режимі, тож наразі стоїть задача – забезпечити заклади всім необхідним. Національна служба здоров'я також має бути створена вже в першому півріччі. Подробицями розкажуть мої колеги. Медична реформа, що мала стартувати всередині 2017-го, вступає в дію з початком нового року. Поступові кроки дії розписані поквартально, і вже із січнем розпочинаються підготовчі заходи. Перший крок реформи – це передбачається посилення профілактичної роботи і посилення рівня первинної медицини, тобто сімейних лікарів, які обслуговують населення. Буде ускладнений таким чином, що без направлення сімейного лікаря ці послуги будуть оплачуватися самим пацієнтом, а не Національною службою здоров'я. Що буде мати можливість робити сімейний лікар? Приймаючи своїх пацієнтів, він буде мати можливість виписувати безоплатні медикаменти або медикаменти з невеличкою доплатою. Передбачається також і те, що лікарняні листи видаватимуться тільки від медиків первинної ланки. На плечі сімейникам впадає робота з профілактичних заходів. У другому кварталі пацієнти повинні будуть укласти угоду із сімейним лікарем. Та ще один важливий крок, який має розпочатися вже у третьому кварталі – створення Національної служби здоров'я. Це служба, яка реально буде національною страховою компанією, яка буде розпоряджатися коштами на медичну допомогу. Ці кошти будуть надходити з бюджету, з податків, які ми платимо. І ці кошти будуть не в розпорядженні, не на рахунках цієї страхової компанії, а будуть і на рахунках державного казначейства. Робота вже розпочалася. Наразі медики тестують електронну систему охорони здоров'я. Сімейники працюватимуть у комп'ютерному режимі. Наразі основне – це фінанси, каже головний медик області. Для того, щоб стартувати, необхідно змінити фінансову складову, бо будь-яка реформа вимагає значних коштів. Прийнятий державний бюджет на наступний рік, і там вже передбачені зміни фінансування первинної ланки. Не можу з впевненістю сказати, чи вистачить нам коштів для реформи в повноцінному розумінні цього слова, які передбачені в державному бюджеті. Маємо велику надію на прийняття закону про сільську медицину. Якщо ж говорити про готовність області до початкових робіт реформ, то Маркович каже – готові. Ми зберегли медичну галузь. Не допущено скорочення жодного лікаря чи середнього медичного персоналу з ініціативи обласної адміністрації. Ми готові до реформ в законодавчому полі і зберігаємо доступність медичної допомоги,
і працюємо на тому рівні, який нам дозволяє фінансування. Реформа сільської медицини – це нове обладнання, майно для житла лікарям, які найчастіше у відрядженні, впровадження телемедицини, яка передбачає можливість онлайн-консультацій між медиками. Але наразі закон не підписаний. Ну, а власне, реформування вторинної ланки стаціонарної меддопомоги розпочнеться вже у 2019-му. Ну і згодом третя ланка. Ну і на Закарпатті з'явилися кошти для ліквідації наслідків вересневого буревії. Вони надійшли з резервного фонду державного бюджету для проведення аварійно-відновлювальних робіт із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, що склалась 17-18 вересня у Рахівському, Тячівському та Мукачівському районах. Нагадаю, тоді Закарпаттям пронісся буревій, який пошкодив інфраструктуру, соціальні об'єкти та житло в цих трьох районах. Усі збитки задокументували і передали до Кабінету міністрів. Фінансування на усунення наслідків стихії прийшло тільки тепер. Одразу після буревії місцеві підприємці зробили ремонти на пошкоджених об'єктах у борг, тож тепер із людьми нарешті мають розрахуватися за виконану роботу. На цьому тижні народні депутати ухвалили додаткові соцгарантії для інвалідів-учасників АТО. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект, згідно з яким для учасників АТО, в яких були ампутовані кінцівки, встановлюється група інвалідності не нижче другої. Завдяки цьому воїни отримують можливість безкоштовної реабілітації у військових шпиталях України. Цей документ розроблений у відповідь на звернення самих учасників антитерористичної операції, визнаних інвалідами внаслідок ампутації кінцівок. Таким чином, третьої групи для них не буде, і всі вони зможуть у військових госпіталях обслуговуватися безкоштовно. На цьому тижні уряд виплатив частину заборгованості закарпатським садоводам на закладення та вирощування саджанців. Кошти, передбачені відповідною державною програмою підтримки садівництва та ягідництва в Україні, мали бути компенсовані ще в 2013-му. Однак впродовж останніх років програма діяла тільки на папері без відповідного фінансування. А закарпатським фермерам залишалось не що інше, як з власної кишені намагатись втримати своє господарство. Не останню роль у виплаті компенсації зіграли й закарпатські народні депутати, члени парламентського комітету з питань аграрної політики та земель. Відносин. Про сьогоднішній стан справ у закарпатському садівництві та роль держави в її підтримці наші журналісти почули як від політиків, так і від фермерів. Закарпатське фермерське господарство «Фуджісад-2011» вже шостий рік на садівничому ринку України. За цей час підприємство в декілька разів збільшило свою площу, яка сьогодні досягає декількох сотень гектарів, а також вирощування та продаж різних сортів яблук. Як розповідає директор фермерського господарства, розпочинали власними силами, а з часом приєднались до державної програми підтримки садівництва та ягідництва України. Вона передбачала фінансове відшкодування на закладання та нагляд за молодими саджанцями. Коли ми закладували сади, то працювала державна програма по відшкодуванні на закладку молодих садів, ягідників. Діяла програма це за рахунок 1,5% збору по державі за тютюн і алкоголь. Це десь у межах нашої країни виходило десь до 1,5 мільярда гривень. Це були досить серйозні кошти, які мали цільове призначення виключено на закладку садів і садів виноградників і хмелярства. Вже декілька останніх років програма існувала тільки на папері. Садоводи вкладали власні кошти в розвиток свого господарства, однак взамін від держави нічого так і не отримували. І тільки днями обіцяні кошти, які чекали ще у 2013 році, були такі відшкодовані з центрального бюджету, однак не в повному обсязі. Подавали ми, звісно, і на відшкодування. В 13-му році, наприклад, наше господарство, фермерське господарство «Фуджісад-2011» подало десь біля 600 тисяч на закладку нового саду. І ці кошти наші застряли у Києві на довгий період. І аж у цьому році, 2017 році, нам частково зараз, от сьогодні, іменно на День Святого Миколая, повертають нам частину тих коштів, які висіли у бюджеті. Поштовхом у вирішенні наболілих питань аграрного сектору став візит на Закарпаття декілька місяців тому членів Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, які провели робочу зустріч з делегацією від Комітету з питань агрополітики та навколишнього середовища Національної Ради Словацької Республіки. Розпочали з оглядових екскурсій агропідприємств Закарпаття. Першим відвідали одне з найбільших в регіоні фермерських господарств «Коник». Загальна його площа 950 гектарів. Основну ставку фермери зробили на вирощування зернових, картоплі та яблук. Хоч підприємство прибуткове, вистачає і проблем, розповіли тоді власники. Складніше знайти кваліфіковану робочу силу в Закарпатті. Наступна головна проблема наша – це клімат. Тобто він стає дедалі суворий і
в град, вітри, дуже багато дощів. Загалом під час робочої зустрічі українсько-словацька делегація відвідала декілька фермерських господарств, які займаються вирощуванням яблук, винограду та нової за своїми масштабами для області культури горіху. І хоч промислові насадження тільки започатковують, перспектива вирощування цієї культури вже очевидна. На Закарпатті зараз підприємцями закладено біля 400-500 гектарів фундука, цьогорічні насадження. Урожай треба чекати десь через 5-6 років. Великі вкладення, проблеми з землею, але Україні потрібно, бо це імпортозаміщення фундук, і Україні потрібно мати свій горіх для того, щоб забезпечувати там свої фабрики. Словакія багата, скажімо, на будівництво та розбудову тепличних господарств. Це також дуже пріоритетний напрямок розвитку для наших аграріїв, і ми хотіли би також отримати певні досвіди тих країн, які вже пройшли ці етапи розвитку. Українські фермери – це одні з основних експортерів до країн Європейського Союзу, і ми хочемо і мати розуміння, що саме потребує зараз європейський ринок, і які стандарти, які досвід роботи вони отримували раніше, коли вони також були на етапі входження, скажімо, до зони вільної торгівлі із Європою. Про необхідність підтримки садівництва та виноградарства в країні під час візиту на Закарпаття говорив і представник асоціації «Укрсадвинпром». Тільки через п'ятий рік йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такі дорогі кредити, що таке сад? Що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт, це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. Сьогодні сільське господарство потребує детального вивчення, каже народний депутат України Василь Петьовка. Хотілося б оновлювати і далі бюджетне фінансування щодо компенсації в першу чергу садівництво. Над цією програмою треба думати, щоб її з прийняттям нового бюджету поновили, щоб ця програма працювала. Після окупації Росією Автономної Республіки Крим Закарпаття стало чи не центром садівництва і виноградарства в Україні. Однак відповідної фінансової підтримки з Києва область за весь цей час не отримувала. Фермери власними силами намагались утримати свої господарства, догляд за якими потрібний цілий рік, незалежно від пори року. Для того, аби отримати готовий продукт, до прикладу, ось таке яблуко садівнику потрібно не один рік. Ну і, звичайно, кожен рік повинен бути фінансово забезпеченим. Питання реформування аграрної галузі на часі, переконані депутати, адже Україна – одна із тих держав, від якої буде багато залежати в ЄС на ринку саме сільського господарства. Ми чекаємо, скажімо, зміни державної політики, зміни політики уряду щодо безпосередньо сільського господарства і села взагалі. Завдяки небайдужим закарпатським народним депутатам, зокрема члену парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Василю Петьовці, садівництво в області отримало нове дихання, каже очільник фермерського господарства «Фуджіса» 2011. Фінансове відшкодування по вище згаданій програмі – цьому яскравий доказ. Кошти виділили, ми щось будемо думати, як розвиватися далі. Якщо програма буде працювати, то можемо надіятися, що садівництво в Закарпатті буде розвиватися більш широкими, швидкими темпами. Фермери та садоводи кажуть, вірять у краще майбутнє для своєї галузі і що держава зверне на них увагу. Ну, а в Ужгороді нещодавно спалахнув скандал. Довкола рубки одному з мікрорайонів міста на шахті щепилися екологи з лісівниками. Мовляв, останні проводили незаконну рубку на території ботанічного саду, що заборонено законом. Лісівники всі звинувачення категорично відкидають, але санітарну рубку, як вони її називають, таки зупинила. Прокуратура, в свою чергу, відкрила кримінальне провадження. Усі коментарі в сюжеті Тетяни Легесе. Це один із мікрорайонів Ужгорода – шахта. Тут знаходиться ліс, який входить до складу ботанічного саду Ужну, що у свою чергу є частиною природньо-заповідного фонду. Вирубувати дерева тут категорично заборонено законом. Та де там ліс, будь-які нищівні дії тут заборонені. Днями в мережі з'явилося фото з пеньками та поміченими деревами, які, ймовірно, рубали на території цього таки лісу. Екологи із критикою не забарилися. У бік лісівників градом посипалися звинувачення у порушенні закону.
Громадо міста Ужгорода, нам треба чітко визначитись, для чого нам потрібні ліси довкола Ужгорода. Для рекреації та в якості зеленого поясу міста, якому і так не вистачає зелених зон за нормами державних будівельних норм, чи для дров. Громадо, не мовчи, бо незабаром не буде дерев, які можна буде знайти хворобу та зрубати на дрова. До речі, відмітка на кореневих лапах дерев зовсім не весняна і не літня, а досить свіжа. То коли відмічались дерева під рубку? Чи потрібен Ужгороду ліс? Таке гостре питання виникло, коли суспільство дізналося, що у лісі мікрорайону Шахта почалась вирубка дубів. Сьогодні на місці вирубки відбулася зустріч між представниками лісництва та небайдужими громадянами, які зібралися для того, щоб дізнатися істинну причину вирубки. Спершу лісники стверджували, що дерева, які рубаються, хворі, сухі, пошкоджені тощо, та становлять загрозу лісу та людям. Але на власні очі та на думку еколога, яка була з нами, ми побачили зовсім іншу картину. Лісівники, у свою чергу, кажуть, закону не порушували, проводили санітарну рубку. Дрова планували на заготівлю місцевим жителям, адже вже отримали 160 заяв. Таким чином, заготівля мала складати близько 305 кубометрів дров. Після скарги екологів та громадськості вирубку призупинили. Та до цього встигли зрубати близько 69 кубів. 53 кубометри з 69 вже виписані і розвезені людям. Рубати можна було, і там багато сухостою. Але ділянка відведена для потреб населення, для того, щоб заготовити дрова. Наразі розглядається питання, щоб перенести вирубку дерев на іншу ділянку для потреб населення. Але постає тут питання, що дрова для тих 160 сімей будуть трошки дорожче. Незважаючи на призупинення робіт, прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом рубки. За попередніми даними, вже зрубано близько 600 дерев. І в ході досудового розслідування буде встановлена точна їх кількість. На даний час розпочато, знову ж таки, повторюся, провадження за фактом. Нами призначено відповідні експертизи і будуть проводитися всі першочергові необхідні слідчі дії. Згідно санкції статті, порушникам закону загрожує штраф, обмеження або позбавлення волі до 3 років. До слова, за поточний рік, за даними лісівників, незаконно зрубано 1757 кубометрів деревини. Більше 1500 учнів з Мукачівського району до новорічно-різдвяних свят отримали в подарунок безкоштовний перегляд фільму кінотеатр «Перемога». Більше місяця безкоштовно запрошував школярів Мукачівщини на найрізноманітніші прем'єри. Від Тора Раганрока до Зоряних воєн, оновлений сучасний кінозал, якісний звук та, звичайно ж, ефекти 3D для дітей байдужими не стали. Деталі розкажуть мої колеги. У Мукачівському кінотеатрі «Перемога» ажіотаж. Діти з усіх шкіл Мукачівського району більше місяця відвідували кіносеанси. Безкоштовний перегляд фільму – подарунок для старшокласників від народного депутата України Василя Петьовки та голови Мукачівського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога» Володимира Шубця. Напередодні новорічний різдвяний свят продовжує здійснювати акцію «Безкоштовний перегляд фільмів для дітей Мукачівського району, для школярів». Сьогодні двері кінотеатру «Перемога» гостинно відкриті для чергових 300 дітей, які мають можливість переглянути дуже зараз відомий фільм. Педагоги наголошують, що дітям необхідно відпочивати від шкільних навантажень, а перегляд фільму – це улюблена розвага старшокласників. Приємно саме є для наших учнів, що вже вкотре організовується поїздка, а саме кінотеатр «Перемоги». Приємно, що вони мають і можливість спробувати дозвілля і відпочинок. Що йде їм розвиток не тільки в галузі навчання, але в галузі кіномоторів, і, можливо, десь хтось і знайде себе, своє подобання, свої творчості нові. Звичайно, що краще, щоб більше було такого проводилося дозвілля, тому що діточки в населених пунктах не мають можливості такий перегляд. Не всі батьки мають змогу проводити діточок. В першу чергу це збагачується інтерес до погляду діточок на навколишній світ, збагачується їх загальний розвиток. Так? Я думаю, що це завжди позитивне лише для діточок і для батьків. Діти ж зізнаються, для них такий вид дозвілля дуже захопливий і, на жаль, рідкісний. Оскільки з віддалених населених пунктів не так легко виїхати в місто на відпочинок. Хіба що на вихідних. І тоді, коли в батьків є можливість. Коли ж є змога прийти в кіно в будній день, та ще й з однолітками, які набагато краще орієнтуються в сучасному кіномистецтві і з якими легше ділитися враженнями, емоції просто переповнюють. Враження взагалі шикарні. Знаєте, я дуже часто відвідую цей кінотеатр, і мені дуже подобається в цьому кінотеатрі. Навіть не знаю, що сказати. Фільм дуже цікавий, дійсно. Він дуже цікавий так, як для дітей,
тому що діти це дуже люблять дивитися. Він і мультяшний, я вам скажу, і так, як дорослий. Тому дуже цікаво, дуже взагалі акція чудова. Файно. Файно? Ну. Чим тобі сподобався? Ось, як би... Фільм дуже класний, мені дуже сподобалось. Мені це дуже сподобалося, це дуже класно. Ми не думали, що в нас будуть такі враження. Несподіваності і все таке. Навіть і не думали, що так вийде, але вийшло. Дуже хороший. Дякуємо школі, що таке ви для нас зробили, для дітей. Я вже ходив, вроді би, на другу часть, і дуже файно було. Я хочу знову подивитися третю, останню часть. Загалом протягом останнього місяця більше тисячі школярів з Мукачівського району відвідали кінотеатр «Перемога». Організатори ж акції зазначають, що подібні дійства стануть традиційними. Ми ще даруємо емоції. Переглядали прем'єри, нові фільми, які показують у всьому світі, і вони мали можливість бачити от завдяки голові Мукачівської міської організації Володимиру Шубцу, який надав їм таку можливість прекрасну. Ну і триває підготовка до свят в родинах Закарпаття. Новорічно-різдвяні столи обіцяють традиційно бути багатими. Мої колеги дослідили ринкові ціни на продукти, аби дізнати, що готуватимуть господині та як відрізняються ціни закарпатські від інших. Про це все Тетяна Легеза. Рівно за тиждень Новий рік. За цей час потрібно завершити всі приготування, одним з яких є святкове меню. Яку ціну обійдеться новорічний стіл цього року, зараз ми вам і розкажемо. Ходімо на ринок. Ажіотаж на ринках потроху набирає обертів. Громадяни вже скуповуються до новорічних свят. Та під ялинкою на нас чекає ще один невеличкий сюрприз – традиційне подорожчання продуктів. Стрибок цін вже помітили господині. Ну, ви знаєте, я зазвичай дуже люблю, не знаю, сільодка в шубі, чи це правильно звучить. Ідея декілька видів салатів, ми, як правило, і фрукти. Не підраховували, але догадуємося, що це буде дуже дорого і дуже багато коштів на це піде. Зросли. Однозначно ціни зросли. На що саме? Та на все зросли. На все ціни абсолютно ростуть. Як на м'ясні, на ковбаси, як і на овочі, і фрукти. На все, абсолютно на все йдуть ціни. Можливо, на хліб, і то на хліб навіть. Я замітила, що в деяких цих пішла і на хліб ціна трошечки наверх. Звісно, зростають. Ви що, звісно, зростають. На що саме? На все. На все. Навіть нічого відмітити. На все. Дуже дорого. Дуже. Але на новорічні зазвичай мало хто економить. Хочеться і м'ясного, і овочів, і фруктів. Адже який Новий рік без улюбленого смаколика мандаринів? Пані Катерина щойно придбала овочів на 150 гривень. 150 гривень. А можна нам показати, що ви вже купили? Що я вже купила? Так, я купила трошки свининки на одрівні, я купила білу цибульку, я беру огірочки, беру помідорчики. Жінка розповідає, що їздять із сім'єю до Європи, і там перед святами навпаки є знижки та різні акції. Бо ж окрім свята шлунку потрібно купити подарунки. І на продукти, і на речі. Тут взагалі на подаруночки треба було, самі розумієте, і це, звичайно, дуже шкода, тому що ти не можеш ділити. І взагалі хтось може, хтось не може, і дитині треба об'яснити, що ціна дуже висока. І на іграшки, і на подарунки, і на шоколад, і на цукерки. Я беру тепер трішечки таке по мінімуму, щоб ми могли приготувати, але щоб було не занадто забагато в межах розумного, але щоб відчувалося, що є свято. Тож скільки коштуватиме святкування, беріть ручки і калькулятор і підраховуйте. Розпочинаємо з найдорожчого – м'яса. Свинина, телятина обійдуться щонайменше від 115 гривень за кілограм. Ковбаси – у понад 200. Свинина дуже вкусна. Смачна. А в яку ціну? 220. За кілограм? Так. Да. Свининка 120-115 на кості. Телятинка 150 з кісточкою. А без? Без 180. Що найбільше? Чуть-чуть м'яска, капельку телята на свининку. Дуже слабо. По 200-300 грам фарша. Перший піст, грошей немає. Курка трохи дешевша. Філе, гомілка та стегно від майже 100, 90 та понад 50 гривень відповідно. Курячі яйця можна придбати по 2 гривні 80 копійок за штуку. Домашні значно дорожчі – по 5 гривень. Молочні продукти – сир 50 гривень, домашнє масло – 160, літр молока – від 15 гривень.
Продавчині кажуть, що це ціни вже підскочили і такими протримуються щонайменше до лютого. Такі вже будуть стандартно на Новий рік, бо вже ціни підняли на 20%, як в державі, так і всі. Ну, тепер так будуть ціни. А підняли за те, що прийшлися ми в Євросоюз, за те підняли. Після Нового року ще, може, місяць буде така ціна, як тепер, а потім вже, як корови всі будуть мати телятка, то й буде спад на молоко, будуть дешевші. Традиційні овочі недорогі. За картоплю, моркву, буряк та цибулю просять кілька десятків гривень. За помідор, огірки, парець та кабачки – не менше півсотні. Скільки цибуля? 12 кг. Капуста – 6. Буряк – 10 кг. Квітна капуста, брокколі. Уся де по 70, у нас по 60 гривень кіло. 10 гривень дешевше, будь ласка, приходіть. Беруть. Помідори 50, 65, огірки 70, кабачок 70, перець 85. А зелень? Зелень 100 грам 12 гривень. Улюблені фрукти – мандарини, апельсини, банани – не менше 30 гривень за кілограм. 40 гривень. Мандарини – 38 гривень за кілограм. Груші – 40. Банани 38-35, апельсини 45, грейпфрут 55, яблучки 20 і 18. На ринку вартість хліба від 11 гривень. В копієчку обійдеться і алкоголь. За вино доведеться викласти від 50 гривень. Ігристе та горілка від сотні гривень. В управлінні статистики кажуть, що індекс інфляції на Закарпатті такий, як і в Україні загалом. Індекс споживчих цін у нашій області за січень-лютий зріс на понад 114%. Найбільше подорожчали фрукти та м'ясо. За цей період зросли ціни найбільше. Це на фрукти – це 32,3%. М'ясо, м'ясопродукти – 27,3%. Молоко – 20,6%. Сир, м'який творог – на 16,2%. Хліб – на 14,9%. Масло – на 12,7%. Яйця – на 12,2%. Алкогольні напої і тютюнові вироби за січень-листопад зросли по зрівню з груднем на 19%. Не суттєво, але за даними статистики, ціни на продукти харчування в Закарпатті і в Україні теж відрізняються. Наприклад, яловичина у нас 131,6, по Україні 129,2. Тобто у нас і здорожчання більше, ніж по всій країні прийшло. Свинина 141,5, по Україні 141. Ну, можемо взяти навіть птицю. У нас 131,5, по Україні 128,2. По цибулі у нас 115,7, по Україні 124. По моркві у нас 136,9, по Україні 153,8. Ну, ще можна картоплю казати, це 119 приблизно у нас, 115 по Україні, це приблизно одне і те ж. Але при всьому багатстві меню не варто забувати про найголовніше – своє здоров'я. Лікарі радять не переїдати, їсти в міру своїх можливостей. Адже саме після свят до лікарень надходять пацієнти, як правило, із панкреатитами. Людям, які страждають на серцево-судинні та кишково-шлункові хвороби, варто утриматися від надто жирної їжі та алкоголю. Спортсмени, які активно рухаються, які витрачають велику кількість калорій під час життя свого, да? Життєвого свого ритму, вони з'їдають більше, і їм то треба, вони використовують ці калорії, вони в них згорають. А є люди, які мало рухаються, їм треба вживати низькокалорійну їжу, яка легко засвоюється. І, звісно, таким людям важно, ну, хочеться побажати, щоб вони більше рухалися. Та який би не був святковий стіл, головне, хто поруч. Колектив М-Студіо приєднується до вітань і бажає вам у новому році миру, злагоди та тепла. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим! Християни західного обряду вже святкують Різдво Христове. Сьогодні, 24 грудня, Святий Вечір, а завтра, 25-го, спогад про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Про звичаї та традиції закарпатського святкування західного обряду мої колеги з Хуста та Мукачева. 25 грудня католицька церква святкує Різдво Христове. Це найбільше свято в католицькому світі. Воно припадає на найдовшу в році ніч, коли за віруваннями християн західного обряду і народився Ісус Христос у Віфлеємі. Так само, як на звичайний день народження прийнято дарувати подарунки, віряни також дарують свої чисті серця Господові. Який найкращий подарунок? Я думаю, це наші серця, які ми приносимо Богу. Чисті серця, прості, радісні.
серця, в яких є любов, мир і радість, і це подарувати Господу Богу. Перед самим днем Різдва віряни влаштовують святвечір, готують кутю, вареники, рибу та інші смачні страви. Проте варто пам'ятати, що це незвичайна вечеря, і вона має супроводжуватися щирою молитвою. На перше місце потрібно поставити спільну молитву в сім'ї, щоб це було найважливіше. Коли збираємося біля столу під час вігілії, коли є святвечір, то щоб це не було таким простим святкуванням або простою вечерею, а щоб це було почато з молитвою і так само і закінчення було з молитвою. Також важливою традицією є колядування. Одним із атрибутів Різдва є вертеп, який встановлюється в храмах або навіть вдома. Він є для того, щоб візуально нагадувати людям, що Бог прийшов в цей світ. Він народився як людина і він хоче бути близько з людиною. У Хуському Вишкові угорська громада готується до Різдва по-особливому. Цього року тут вперше навіть відкрили різдвяний ярмарок, де можна придбати різні вироби хендмейду. Вишківчани постаралися на славу, адже в'язали гачком власноруч і ось такі сніжинки, і виготовляли свічки. Ще на різдвяному ярмарку можна було побачити безліч дитячих іграшок з дерева, з десяток скриньок для прикрас, в'язаних ляльок, янголів та дзвіночків. Різдвяні віночки на будь-який смак і будь-яких розмірів та інші тематичні святкові речі для столу і оселі. Все це можна було і купити. Наше Різдво на 2 тижні скоріше за православного Різдва. І ми її святкуємо тепер перший раз у Вишку з такою святковою ярмаркою, щоб настроїти якось людей і самі себе, і душею. І ми продаємо тут традиційні тістечка, такі, що випічуться іменно на Різдво. І все у нас, що тут продається, то все ручна робота. Головним організатором ярмарку є спілка сільського зеленого туризму Вишкова. Вона і надала бажаючим місцевим виробникам дерев'яні будиночки, у яких ті розмістили всяку всячину для продажу. З 96-го року ми працюємо. Ми вчителі. І у нас 10 вчителів починалися у 2000 року, створили спілку, громадську організацію, і відтоді працюємо. Стараємося показати наші традиції, які були давно, а цього року нам вдалося зробити цей ярмарок. Так що ми дуже вдячні нашим вишківчанам, які вручну працюють вдома, і тепер вони показали, що вони вміють. Кожна робота виготовлена своїми руками, унікальна і не схожа на іншу. Візерунки, малюнки на них ідейні. Дійсно, це перший раз у Вишкові такий, або для нас це вже не перший раз, бо ми з колегою вже пару раз перебували на різних ярмарках. І хочу сказати, що по ній хороші емоції. Дуже добре, що в нашому селі таке зробили, хоч трішки розвідку самодіяльності сільських людей. Наші венди дуже ціняться це свято. Тут на ярмарку навіть є ті тістечка, які кожного року повторюються на різдвяних столах. Жінка теж зробить декорації для дому, а я виготовляю дерев'яні іграшки, екологічні чисті дерев'яні іграшки. І тут ззаді нас теж різні вироби. Ми ходимо на різних етноярмарках практично, і там ми зробимо і мастер-клас. Я зроблю мастер-клас по вжиганню по дереву, моя колега робить декупаж, техніка декупажу, і вчимо так дітей. Власне, Різдво – одне із найважливіших християнських свят. До нього готуються ретельно і заздалегідь. Тож, які вони традиції святкування католицького Різдва і чим воно відрізняється від свята християн східного обряду? Ну, у нас традиції такі, що ми наряжаємо, звісно, ялинку, готуємо всякі різдвяні традиційні страви, це як голубці, суп з риби та всякі тістечка такі, що без крема. Потім ми йдемо до церкви вечором, і після того вдома за столом, передаємо подарки один одному і ходимо колядувати до сім'ї. Після церкви йдемо колядувати до своїх родичів, і ця традиція була давно, і ми стараємося не забутися про ці традиції. Молодим ще підказати, що це треба зберігати і продовжувати. Страви різні, але голубці це саме собою мусить бути, а остальне так, що вміє.
У нас немає, як у православних, там 12 страв на Різдво, там куті. У нас то, ну, нема на столах. У нас більше, я знаю, кожен робить те, що він хоче. У нас не так зобов'язано, що має бути і все. Так збираються молоді люди, переодягаються, як і на православне. Носять собою бетлегем, ходять по домах, виступають свою спектакль. Важливо знати, що відмінності між католицьким та православним Різдвом немає. Єдине, святкуємо їх за різним календарем. Насправді нічим не відрізняється святкування католицького Різдва від православного. Тільки в часі. Це є календар, який нас розділяє, григоріанський календар і юліанський календар. Тож неважливо, яке Різдво ви святкуєте, католицьке чи православне. Головне, щоб у ваших душах завжди було тепло та любов. Робіть якнайбільше добрих вчинків та вірте у диво. Тож світлих і благословенних свят усім, хто цими днями відзначає Різдво, та приємної підготовки до Нового року всім іншим. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Розул. Шукайте М-студіо на каналі YouTube, Facebook, заходьте на сайт mstudio.net.ua. Тримайтеся, все буде добре.